О 10 ранку до Веприцького сільського кладовища сходяться місцеві жителі. До могил приносять живі та штучні квіти. Із тюльпанами та нарцисами прийшла Віра Соболєва. Ну що, скільки цієї грязі? Ну на що? На що? Живий цвіток поставив він собі, та й живе ж лучше. На могилу матері принесла штучні квіти жителька села Оксана Гордієнко. Їх купила, каже, до ухвалення заборони на використання штучних квітів на цвинтарях веприків. Цього року так сталося, що ми ще прийшли штучними, але наступного року піддержую ідею садити на могилі живі квіти і приносити живі квіти. Так як це шкодить нам колишньому середовищу, то ми повністю піддержуємо. І вже наступного року не будемо купувати штучні квіти, а будемо саджати живі. На кладовище із штучними квітами прийшов Олександр. Вважаю, що люди мають самі обирати, які квіти їм приносити. Будуть це живі чи будуть це штучні квіти. Головне – це повага та пам'ять про померлого. Якщо приїжджаєш здалеку і приносиш живі квіти, вони полежать недовго. А штучні квіти змінюють щороку, потім їх спалюють. Якщо ми спалюємо такі квіти, у нас йдуть канцерогени в наше повітря, яким ми дихаємо, яке може спровокувати захворювання як і дихальної системи, так і навіть до онкохвороб. Якщо ми просто закопаємо, наприклад, такі квіти, то при розкладанні речовини підуть у нас під земні води, це знову ж таки наша питна вода, наші каналізації і все інше. Приносити штучні квіти на кладовище заборонили на сесії Веприцької сільської ради 19 квітня, розповідає секретарка сільради Валентина Золотоверх. Штрафів за невиконання цього рішення, каже, не встановили. Неодноразово були звернення людей, жителів села Веприк до сільської ради, до виконавчого комітету про заборону використання штучних квітів. На даний момент у виконавчому комітеті Веприцької сільської ради не розроблено положення про штрафи і суму штрафів за принесення штучних квітів на кладовище. Так як це питання винесено перший рік, тому люди ще не вся кількість людей ознайомлена з цим рішенням. Сьогодні, на даний момент, у нас поминальний понеділок, приходять люди, то такого дуже страшної заборони немає на даний момент. Ніхто не стоїть на кладовищах і не забирає цих квітів. Місцева рада, в них є цілий ряд повноважень, передбачені статтею 26, і вона може встановлювати певні правила благоустрою. В даному конкретному випадку я вважаю, що от заборона на проношення пластикових квітів і інших предметів, вона якраз стосується правил благоустрою, тому це цілком в компетенції будь-якого органу місцевого самоврядування. За словами юриста, виконання такого рішення громадянами контролює комунальне підприємство, що обслуговує кладовище, або інспекція з благоустрою. Каріна Попова, Ольга Гриненко, Юрій Дубіневич та Богдан Казирід. Новини ЮА Полтава.